Так звана самооборона Криму полює на українських журналістів. 2 червня ввечері вони затримали 2 співробітників Центру журналістських розслідувань, редактора Сергія Мокрушина та режисера Владлена Мельникова. Самооборонівці на півострові побили медійників, а потім відвезли їх у центральний райвідділ Сімферополя. Головний редактор видання, де працюють журналіст та режисер, каже, їх запідозрили у хуліганстві. Нібито чоловіки принижували честь і гідність вищих посадовців Росії. У райвідділі окупанти-поліцейські протокол допиту не складали, звинувачень не висували. Затриманих Сергія та Владлена відпустили. Один із них написав заяву до тамтешніх полісменів про нанесення йому тілесних ушкоджень місцевою самообороною. У Комітеті захисту журналістів засуджують затримання працівників ЗМІ у Криму та на Донбасі. Там кажуть, тільки за одну добу, 2 червня, проросійські сепаратисти схопили 5 журналістів.